На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня». У студії працює Віктор Поворозник. Про все найважливіше та найцікавіше за 7 днів в одній програмі сьогодні ви побачите. Лише дороговартісні. До нас у студію звернулись коломияни, які нарікають, що у відділеннях «Укрпошти» їм пропонують найдорожчі послуги. Не лише магістральні, а й дороги місцевого значення нарешті почали ремонтувати. Нове сучасне приймальне відділення відкрили в Коломийському пологовому будинку. Звернення до найвищої влади, виконання міського бюджету, ремонт доріг. Про це говорилося на засіданні сесії Коломийської міськради. Чисте ліжко, душ, пральня та гарячий чай – такі зручності матимуть коломийські безпритульні. З Коломиї та району 35 юнаків поповнять цієї осені лави Збройних сил. Конкурс «Огляд стройової пісні» провели в нашому місті. Лише дороговартісні. До нас у студію звернулися коломияни, які нарікають, що у відділеннях «Укрпошти» їм пропонують найдорожчі послуги. Мова про пересилання посилок. Містяни кажуть, там мотивується рішенням керівництва. Натомість переконані, це суперечить закону, тому готові відстоювати свої права. Коломиянин Дмитро посилки через відділення «Укрпошти» передає часто. Але, каже, тепер людям фактично нав'язують найдорожчі послуги. Як доказ, фільмує все на камеру мобільного телефона. Скільки це вона коштувати буде? У вас там якісь різні тарифи є, так? На даний час експрес-доставка. Якщо в село, то може бути стандарт, а там село експрес. Ні, це в місто. Мені саме просту, саме дешеву доставку, яка там десь. У мене так. Вказівка від начальника експресів. То є ще інші якісь? Стандарт, якщо йде в село. Можна а по місто не можна стандарт, так? Можна. Можна, ну то рахуйте по ньому. Вероніка Левчук, молода мама, поповнює сімейний бюджет тим, що власноруч виготовляє гарні речі і продає їх. Їй часто доводиться користуватися послугами «Укрпошти», але тарифи її обурюють. На початку червня цього року я прийшла на «Укрпошті», щоб, як завжди, відправити посилку. І мені відмовили у прийнятті простої посилки. Взагалі, універсальні тарифи вони відмінили і сказали, що тільки приймають посилки або стандарт, або експрес. Ну, я зразу при них подзвонила на гарячу лінію, мені пояснили на гарячій лінії, що ну, це порушення моїх прав. І мене одразу відправили до керівника Матрофайла Михайла Михайловича. Коли я прийшла до нього в кабінет і попросила пояснити ситуацію, він сказав, що це в нього наказ з Івано-Франківська. Я попросила, щоб він показав цей наказ, він сказав, що це був умовний наказ. Вероніка розповідає, зверталася у різні установи, щоб з'ясувати, чому в «Укрпошті» фактично нав'язують лише найвищі тарифи. Всюди відповідь була одна – це незаконно. Мені вже навіть прийшла письмова відповідь з головного відділення Києва, де було вказано про те, що просимо вибачення за такі дії нашого керівника, і ми якби прийняли міри. То коли вони прийняли міри, десь два тижні приймали знову ці прості пересилання, і потім знову все ж таки повернулося все назад. І мало того, він видав ще такий наказ, якби додатковий, це відміна приймання в наших упаковках. Тобто, що тільки він нав'язував те, що купляти їхні упаковки. Коли ми теж вже підняли і це питання, вже якби задіяли міську раду, то вони якби замнули це питання, сказали, що ну чого ж, ми ж вам не нав'язували, ми просто вам рекомендували. Обурені коломияни звернулися до міської влади, прийшли просити допомоги у Сергія Коцюра. Він перший заступник міського голови, керівник об'єднання «Самопоміч» у Коломиї, депутат обласної ради. І з цього приводу він навіть виступав на засіданні сесії Івано-Франківської обласної ради. Просто неймовірно ганебне явище. Ми стикнулися з ним у місті Коломия. І по інформації, якою ми володіємо, з таким самим явищем стикаються інші мешканці області і України. До нас звернулися неодноразово мешканці з тим, що працівники «Укрпошти», а зокрема і сам керівник цього закладу, не надає можливість людям обирати дешевший тариф. Тобто людям в примусовому порядку заставляють брати і відсилати свої посилки по завищеному тарифу. І це триває вже більше 3 місяців. Які б ми переговори не вели, що б ми не робили, нічого не змінюється. Відповідно, ми сьогодні звернулися і до голови обласної ради, і до голови облдержадміністрації з тим, щоб це ганебне явище вивчили. І
нарешті допомогли мешканцям нашої області отримувати послугу якісно і дешево. Ну і що важливо, я би хотів звернутися до самих мешканців Івано-Франківської області. Будьте уважні, ви маєте право на вибір тарифу, тому що є тарифи різні. Є тарифи по нижчій ціні, є тарифи по вищій ціні. Будь ласка, будьте уважні, якщо звертається. Ми просили прокоментувати ситуацію керівника Укрпошти в Коломиї, телефонували в обласне відділення та навіть Київ. Щоправда, досі реакції від бодай одного представника цієї установи ми не отримали. Не лише магістральні, а й дороги місцевого значення нарешті почали ремонтувати. У Гвісті та Остапківцях підрядна фірма «Явсон» розпочала відновлення вкрай зруйнованого дорожнього полотна. А місцеві підприємці долучилися до справи і за власні кошти придбали бордюри для того, щоб одночасно вздовж дороги збудувати новий тротуар. Деталі в сюжеті Тамари Приходько. На Гвіздецькій дорозі кипить робота. Ми так метр 40, так ідемо туди. Це буде ширше. Я так думаю, що аж до кінця до цього. Місцеві мешканці викладають бордюри для пішохідної доріжки, якої раніше тут не було. Це ініціатива керівника дорожньої фірми «Явсон» Олександра Яворського, сільських депутатів та місцевих підприємців. Саме за їхні кошти закупили усе необхідне, щоб постелити вздовж дороги новий тротуар. Ви знаєте, ви зараз бачите трошки пару людей. Раніше там було взагалі щось 14 чоловік. Ну досить так приємно просто бачити. І, скажімо, де більше, якщо взяти по нашій роботі, по нашому задуму, то ніколи тут не було, наприклад, от тротуарної доріжки. І, звичайно, коли діти йдуть до школи, там старші люди, ну бо я фактично на автомобілі їжджу, вроді би, але знаєте, воно приємно, коли от, дасть Бог, буде тут. Дорога буде тротуар. Люди працюють охоче. Кажуть, хто як не вони мають приводити своє село до порядку. А хто буде робити, як ми не будемо робити? То ви вам просто хочете долучитися до благоустрою? Ну, певно, що так, щоб було нормально, хто це. Як один не вийде, другий не вийде, хто ж вийде? Вже за день-два тут стелитимуть новий асфальт. Зараз техніка працює в сусідніх Остапківцях. Там зруйнований вщент відтинок дороги вже відновили. Далі черга за Гвістцем. Почали роботу від центру Гвістця на Остапківці Виноград. Зробили вже більше кілометра, пройшли по частинах, якщо брати по довжині. І зупиняємося, і йдемо від центру Гвістця на Кулачківці-Балинці. Бо тут зовсім погана дорога, як ви бачите. Тому хочу відзначити роботу наших бізнесменів гвіздецьких, ентузіастів, які підтримали мою думку і мою таку ініціативу зробити за свій рахунок тротуар. Ми зараз від центру до мостику, до кордону із Кулачківцями робимо бордюр і далі підемо дорогою. Сюди вже асфальтом. Полотно дорожне будемо стелити двома шарами. Нижній вирівнюючий шар, який укріпить основу, і верхній шар кінцевий, який дасть можливість цій дорозі кілька десятків років служити людям. У планах покрити двома шарами асфальту відрізок дороги від Гвістця через Кулачківці до Балинець, далі Ямково аж до Заболотова. Фінансування йде з державного бюджету. Це зусилля керівника служби автомобільних доріг в області Василя Буджака, який родом звідси. Ну, ми вже працюємо не тільки на магістральних дорогах на державного значення, а і на дорогах загального користування місцевого значення. Ми в цьому році вже, от, наприклад, дорогу Делятин-Раківчик працюємо, ремонтуємо середнім ремонтом. А зараз ми знаходимося на дорозі Озеряни-Рожнів. Це дорога загального користування місцевого значення. І знаходимося саме на межі Коломийсько-Снятинського районів. Дорога зруйнована і вже багато-багато років було в жахливому стані. І тому ми вирішили, оскільки немає можливості середнім ремонтом її відремонтувати, то все-таки зробити поточний дрібний. Тобто ми ліквідуємо ямковість і закриємо шаром асфальтобетону. Це дуже важливо, адже ми дамо проїзд такому гарному населеному пункту, як Гвіздець. З усіх сторін буде добрий в'їзд. І ми сподіваємося, що це буде майбутня об'єднана територіальна громада, яка буде прикладом для інших навколишніх сіл.
А так виглядає головна дорога у Малому Гвіздці. Її зробили 2 місяці тому. Асфальту тут не було ніколи. Дійде в наступному році черга й до магістральної дороги з Коломиї через Гвіздець на Городенку. Її робитимуть методом ресайклінгу, так само, як дорогу Львів-Чернівці. Тамара Приходько, Андрій Гарашчук, телеканал НТК. Івано-Франківщина – одна із лідерів серед областей України за темпами відновлення доріг. За 2 роки державний бюджет виділив на дорожню інфраструктуру краю понад 2 мільярди гривень. Вже завершують головну магістраль області Львів-Чернівці. Зробили дорогу до межі Закарпатської області, капітально відремонтували золоту підкову Карпат. Працюють на кількох відрізках траси Р-24. Разом із керівником служби автомобільних доріг в області ми побували – на ділянці Гвіздець-Городенка. Найдовша дорога в області Р-24 Татарів-Кам'янець-Подільський має 177 кілометрів. На її ремонт потрібно близько 800 мільйонів гривень, каже голова служби автомобільних доріг області Василь Буджак. За один рік відновити все практично нереально, тому почали із найаварійніших ділянок. У 2015 році якраз було дано відповідні доручення. Кабінет міністрів в плані експерименту розпочав на Прикарпатті, виділили необхідні кошти. І щороку з 2015, 2016, 2017 рік ми отримуємо немалу суму. Це в межах плюс-мінус мільярда гривень. І ці кошти спрямовуються на ремонт доріг. Тому по цій дорозі 800 мільйонів немає відразу, але кожного року потрошки і з тим, щоб ми її закінчили в наступному році. Головним підрядником на Р-24 є фірма ПБС, але перший етап ремонту – регенерацію основи – виконує субпідрядник – одеська фірма «Дорлідер». Старий асфальт здирається, спущується, перемішується з щебнем, додається потім вже цемент, смола, і ходить бетонна основа, асфальтобетон. А поверху закладається асфальт. То все. Як довго ви вже тут, на цій ділянці? Ми вже тиждень часу. Вже йдемо до завершення, до закінчення. Ми бачимо, що якісно ремонтують, знаємо, що і тут так само буде. Відремонтовано в цьому році ми вже маємо 4 кілометри у нижньому шарі. Але ще хочемо, а всього тут заплановано від Коломиї до Городенки і до межі з Тернопільською областю всього 20,5 кілометрів. Тобто нам ще 16 кілометрів треба працювати. Ось так виглядає вже відрегенерована основа дороги. Далі її підсипають щебенем і бетонною сумішю, а вже потім покривають 2 шарами асфальту. Першим – вирівнюючим і другим – щебнево-мастиковим, модифікованим, тобто стійким до вологи. Працюють, доки дозволятиме погода. Головне, щоб не було затяжних дощів. Навіть легкі морози для дорожників не перешкода, каже Василь Буджак. Зауважимо, що ремонтують не лише дорогу до Городенки, а й Раківчик-Делятин. Там роботи тривають вже у Шипарівцях. Загалом цьогоріч дорожники капітально відновлять 120 кілометрів прикарпатських доріг. Нове сучасне приймальне відділення відкрили в Коломийському пологовому будинку. Масштабну реконструкцію почали ще з квітня. Кошти виділяли з міського, районного та навіть державного бюджетів. Богдана – молода мама. Вона кілька днів тому народила синочка. Нового приймального відділення ще не бачила, але, каже, вже чула, що його відремонтували на європейському рівні. Чули, що відкрили, казали, що досить непогано зробили. Коли плануєте ще раз прийти? Ну, не знаю. Десь, може десь за 5 років, за 3 вже як вийде. Але обов'язково, що сюди завітаємо, так як все буде, все добре. А от Мар'яна, Іванна та Наталія лише готуються стати мамами. Кажуть, приємно, що приймальне відділення тепер має зовсім інший вигляд. Там можна зробити незабутні фото і відео. Дуже класно. Добре, що відкрили, що супер просто. Бо то так нема де, не було нічого такого. А тепер зараз кльово. Дуже раді. А як взагалі вам тут умови? Нічого. Я перший раз, що маю родити, так страхалася, але нічого, все нормально проходить. В принципі, умови гарні. Дуже рада, що нас як будуть виписувати, що зможемо зробити пам'ятку собі, відео зняти, щоб потім можна було, знаєте, майбутньому поколінню показувати, як це було. Зараз на даний час, щоб була та як історія свою пиш. Європейський такий рівень, і ми надіємося, коли будемо виписуватися, то це буде дуже гарно там сфотографуватися, і пам'ятка буде гарна.
Головний лікар пологового будинку показує повністю відреставровані приміщення. Богдан Ленчовський пишається, що за такий короткий період часу вдалося провести такий великий об'єм робіт. Але, каже, без допомоги небайдужих це не вдалося б зробити. Ви бачите, як зараз тут гарно, красиво, просторо. Завдячуючи адміністрації району Любомиру Олексійовичу, завдячуючи голові районної ради, депутатам районної ради, міському голові, депутатам міської ради, Юрію Володимировичу, народному депутату, ми на початку року, у квітні місяці, розпочали ремонт. Хотілося починати із операційної, але все-таки нас переконали, що треба зробити приймальний покій. Все-таки це є лице закладу, і ви бачите, як чудово, як красиво це вийшло. Зробимо все для того, щоб нашим жінкам, котрі до нас поступають, котрі в нас хочуть перебувати, котрих у нас хочуть народжувати, лікуватися, просто відвідувачам, тим людям, котрі приходять до нас, і нашому персоналу, котрий теж дуже багато приклав зусиль для того, щоб так було, так виглядало приймальне відділення. Все зробити, щоб було нам затишно, уютно, щоб працювалося легко. На ремонти в пологовому будинку з міського бюджету виділено 100 тисяч гривень, з районного – 300 тисяч і з державного – 700 тисяч гривень. На урочисте відкриття прийшли керівники міста і району. Кажуть, тут вже була нагальна потреба оновити приймальне відділення, адже воно було в жахливому стані. Це справді місце, де народжуються наші коломияни. І тут я народився. Зараз переді мною мені дуже приємно бачити, що пан Богдан – головний лікар, але пан Богдан приймав роди моєї дружини, і саме двоє моїх синів, здорових, чудових, якраз були народжені завдяки вам, пане Богдан. І хочу сказати, що цього всього би не було, якби не оця активність працівників пологового будинку. Їхня активність в громадському бюджеті. Ми прекрасно знаємо, що буде зроблено саме завдяки вам частина території прилеглої. Саме завдяки вам ці всі депутати, влада пішли на зустріч і допомагають, тому що не бачать, що є активні люди. Минулого року Богдан Васильович приходив і казав: Любомир Олексійович, багато робиться в Коломиї в медичних закладах. Ну коли прийде черга до пологового будинку? Я кажу: Богдан Васильович, давайте трошечки зачекаємо, але зробимо якісно. Не просто там 20, 50 чи 100 тисяч, щоб косметично, а давайте зробимо почергово, пооб'єктно, і тоді будемо бачити результат. Це не відбулося би, якщо б не було взаєморозуміння з депутатським корпусом районної ради, якщо б нам не підклали наші колеги, депутати і влада міста, тому що, як ви чули, кошти надзвичайно великі. Не сталося б, якби Юрій Володимирович все-таки не вніс корективи, скажімо так, у розподіл коштів, і ці кошти не надійшли. Тільки спільною працею. Але хочу зазначити, великий внесок зробив Богдан Васильович. На урочисте відкриття приймального відділення запросили народного депутата Юрія Тимошенка. Як зазначив Богдан Ленчовський, саме з його ініціативи вдалося спрямувати на ремонт 700 тисяч гривень із державного бюджету. У мене пріоритет є медицина, і жодного разу, скільки до мене представники, які Коломийщини і мого цілого округу зверталися, я завжди давав скільки міг, намагався завжди до кінця задовольнити подання. Наприклад, якщо цього року було подання стосовно первинної медицини всього Коломийського району, і я практично піднатужився, але задовольнив відразу на 100% все звернення, що було, ну, на 100%. Ось так само за пологовий. Ну, є ж якісь пріоритети, то треба пам'ятати, що кожен, хто підходить, наприклад, от якийсь там головний лікар чи що, його як послухати, то світ зупиниться, якщо от не дати їм, і тільки їм, а більше нікому. Але треба пам'ятати, що у мене поверх 120 населених одних тільки пунктів на моєму окрузі, і є дуже багато ще інших закладів, куди треба дати. Тому я не можу дати всім, і відразу я мушу потрошки туди-сюди, але наразі на цей пологовий двома траншами 500 і 200 тисяч, це вже 700 тисяч. Поки що хочу нагадати декому, хто каже, а що він зробив, там, ну, їм розходиться в коштах, ну, майже 70 мільйонів.
за нецілих 3 роки, і це тільки початок. До слова Юрія Тимошенка, нагородили за заслуги перед Коломиєю. Не аванс уже, це ми навпаки даємо за те, що вже зроблено. Тому що, направду, що ви не говорили, скільки було попередньо багато різних народних депутатів, ну скільки коштів Тимошенко разом з Іванчуком привнесли сюди в Коломию, не було більш ефективних депутатів. Тому мені не соромно, я сьогодні відкрито це говорю і хочу вас нагородити цією найвищою нагородою за заслуги перед Коломийщиною. Також проект пологового будинку став переможцем у громадському бюджеті. Тепер за кошти скарбниці тут наводять лад на навколишній території, поміняли теплотрасу, встановили бруківку. Попереду ремонт приміщення пологово-операційного блоку. Звернення до найвищої влади, виконання міського бюджету, ремонт доріг. Про це мовилося на засіданні сесії Коломийської міської ради. Також місцеві обранці розглянули понад 90 земельних питань. Деталі в Надії Неплюхіної. Гімн та молитва – так традиційно розпочинаються засідання сесії Коломийської міської ради. Потім міський голова вручає нагороду. За вагому особистий внесок захист державного суверенітету та територіальної цілісності відзнакою Коломийського міського голови нагороджується Воєцький Юрій Євгенович. Далі Ігор Слюзар розповідає про кадрові зміни у міській раді. Потім до загальних питань порядку денного вносять ще й додаткові. Місцеві обранці також озвучують депутатські запити і звернення, навіть до найвищої влади. Ми, депутати Коломийської міської ради від імені громади міста Коломиї, занепокоєні згортанням активних дій щодо впровадження антикорупційної реформи. Адже, незважаючи на ряд прогресивних кроків у сфері боротьби з корупцією, такі як створення НАБУ, впровадження електронного декларування, в державі до сих пір відсутній ключовий важіль боротьби з корупцією – антикорупційний суд. Законопроект про антикорупційні суди зареєстровано та подано на розгляд Верховної Ради України ще у лютому місяці цього року. Проте за більше як 6 місяців його існування розгляд законопроекту жодним чином не прискорено, що ставить під сумнів наміри влади продовжувати антикорупційну реформу та здійснювати реальну боротьбу з корупцією. Ми, депутати Коломийської міської ради від імені громади Коломиї, звертаємось до вас з метою захистити гарантоване Конституцією України право територіальної громади на самоврядування та запобігти встановленню абсолютної влади голів держадміністрації на місцях. Вже більше 2 років в нашій державі оголошена та триває реформа децентралізації поряд з реформою об'єднання територіальних громад. Успішні результати вказаних реформ, безперечно, продемонстрували їх ефективність. Запропонований урядом законопроект щодо державного контролю за рішенням органів місцевого самоврядування взагалі поставив під сумнів продовження реформи як такої, оскільки зміст законопроекту передбачає нову централізацію влади на місцях у руках голів держадміністрації. Перше питання – це виконання міського бюджету за 9 місяців цього року. Начальник фінансового управління Ганна Бакай розповідає, бюджет виконано на понад 100%. Бюджет міста за 9 місяців виконано в цілому по запланованих надходжень на 100,5%. Це тобто з рахуванням загальний спеціальний фонд і з рахуванням субвенцій з державного бюджету. Тобто до бюджету поступило 410,2 мільйона гривень. Наших власних надходжень, ті, які ми збираємо у місті кошти, наших коштів поступило 150 мільйонів, що на 8,3 мільйона більше до виконання плану. Однак, взагалі взяти у порівнянні з минулим роком, то порівняння з минулим роком до бюджету поступило на 46 мільйонів більше, ніж у минулому році. Депутати слухають питання про співфінансування інвестиційних проєктів, які можуть реалізовуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Мова, зокрема, про реконструкцію вулиці Шкрумеляка, вартість якої майже 7,5 мільйонів гривень. До слова, є постанова Кабміну на виділення грошей для капітального ремонту вулиць Атаманюка, Старицького і Франка. Ще в цьому році, хоча вже зовсім скоро погодні умови можуть бути несприятливими для таких робіт. Якось так в державі у нас стається. До речі, коштів на ремонт дамбу ще немає, хоча постанова Кабміну прийнята 6 липня, а коштів на рахунку досі немає. Тобто ми ще дамбу будемо замовляти, і хочемо скоро.
Депутати затверджують список присяжних для Коломийського міськрайонного суду, вносять зміни у схему зонування території міста Коломиї, говорять про розміщення малих архітектурних форм та тимчасових споруд для ведення підприємницької діяльності. Загалом питань в порядку денному було понад 130, із них левова частка – земельні. Але обранці впорались оперативно, мабуть, допомогло їм у цьому прохання міського голови. Чисте ліжко, душ, пральня та гарячий чай – такі зручності тепер матимуть коломийські безпритульні. З 1 листопада у місті для безхатьків відкривають нічний притулок. Щонайменше 20 осіб без постійного місця проживання зможуть безкоштовно переночувати та провести себе до ладу у спеціалізованому приміщенні на вулиці Петлюре. Ремонт та облаштування закладу вже на завершальному етапі. Як триває процес та чому люди обирають такий спосіб життя – дізнавалась Галина Досин. У Коломиї є більше 100 осіб без постійного місця проживання. Таку статистику має благодійний фонд «Карітас», який вже багато років працює з цією категорією населення. Допомагають безхатченкам з харчуванням, одягом та побутом. Але основною проблемою залишалася незахищеність безпритульних взимку. Останні кілька років відкривали пункти обігріву, проте цього виявилося недостатньо. Тому й виникла ідея відкрити спеціалізоване приміщення. Ми залучившись підтримкою все ж міської ради, та єдиного центру надання соціальних послуг і наших партнерів з-за кордону, Карітасу Ломоуц, вирішили таку річ відкрити в себе у нашому приміщенні, у старому нашому приміщенні, в якому ми донедавна були. Місто для діяльності нашого центру виділило 199 тисяч гривень. Та, але це є частина. Тобто це є так само оплата праці, комунальні послуги. Тобто ці гроші ми ще не використовуємо, але розуміємо, що з 15 жовтня ми зможемо їх використовувати. Ще не знаємо, який спосіб насправді. Так. Ще додаткові кошти ми самі виділили, це 250 тисяч, та 100 тисяч ми вже знайшли і будемо мати ще коло 150 тисяч на обладнання від наших партнерів. Це приміщення на вулиці Петлюри, 98. Тут на першому поверсі облаштують кімнати нічного перебування для щонайменше 20 безпритульних. В оновлених кімнатах люди зможуть помитися, попрати речі, випити гарячого чаю та переночувати. Ліжка отримали як гуманітарну допомогу, навіть зі спеціальним матрасом, який легко миється. Якщо вони ж більшість сплять на вулиці, вони мають вже проблеми з сечовиділенням. Тоді ми будемо давати памперс, щоб він міг це. Насправді важливо, щоб він приходив сюди не просто переспати, десь кутку і все, а щоб все ж таки ми зберегли ту гідність людини. Будуть кімната для чоловіків, буде кімната для жінок, буде кімната така лазарет, якщо хтось прийде легко застуджене, щось таке. Тоді там буде окремий вхід. І буде великі душові туалети, де вони зможуть помитися. За всім наглядатимуть троє соціальних працівників. Ввечері особу приймають, зранку безхатько змушений покинути приміщення. Щоправда, наступної ночі він знову зможе прийти сюди на нічліг. І так без обмежень. Хоча умови можуть в процесі змінюватися, розповідає Сергій Трефяк. А ще не прийматимуть туди п'яних осіб. На заході ми бачили по-різному. Тобто є центри, котрі кажуть місяць, пускають на місяць. Та є центри, котрі мають 3 місяці, є центри, котрі беруть на тиждень. Є по-різному, в залежності знову ж таки від міста, від потреби, від заповненості. Є центри взагалі, котрі за це беруть навіть без хатченків кошти. Та і в принципі це правильно. Та ми розуміємо, що це правильно, бо вони швидше знайдуть на щось інше, ніж на це. Та тобто, це градація потреб. Та Сергій Трефяк розповідає, що взимку безхатьки зазвичай гуртуються, ночують теплими підвалами в старих закинутих будівлях. Буває, що хтось із них має якесь помешкання та здає його за символічних 10-20 гривень. Ті, хто залишається в холод на вулиці, в результаті потрапляють з травмами чи обмороженнями у лікарню. Медикам це створює проблеми. Адже такі люди повністю хворі і лікування потребують довготривалого та коштовного. Хоча буває й навпаки. Лікарі приймають безхатька на стаціонар, а через кілька днів той тікає. Наразі мають такого складного пацієнта у неврологічному відділенні. Ще місяць тому чоловік поступив сюди з інсультом. Нібито має родину, але за цей час до нього ніхто не приходив і забирати відмовилися, кажуть лікарі. Пацієнт потребує подальшого догляду, а тримати його у лікарні немає можливості, тому шукають йому спеціалізований заклад. Там було, відняло в нього руку і ногу праву. Значить, пролікувався він у нас, значить, відновилися рухи в руці і нозі. І ми почали дзвонити до племінниці, до швагра,
І зразу відповідали, що він собі сам іде додому, а в дальнішому, значить, трубки не піднімали. От. І хворий вже піднімається, може в туалет сам піти, і нема кому його забрати. Родичі забирати не хочуть. От. І далі він вже теж тут не може бути, бо він вже, його вже можливо було виписати тижнів два назад. Зараз Петро усміхається та багато розмовляє. Про себе розповідає щоразу іншу історію, зазвичай далеку від реальності, кажуть лікарі. Сам чоловік зізнається, що любить випити. З ким ви випиваєте? Ой, на що цього друзів хватає? В основному його друзі – люди з вулиці. Бо вони дійсно люди. Алкоголь – це типова залежність, через яку люди можуть стати безпритульними, розповідають психологи. Також це може бути наркоманія, ігроманія, фінансові махінації. Але тут важливо зауважити і психологічні особливості таких осіб. Найпоширеніша – звинувачувати у всіх бідах навколишніх. Відсутність відповідальності або перекладання цієї відповідальності на когось інших, на рівень держави, на відсутність необхідних умов, на відсутність надання державою необхідної робітничої зайнятості, так? І цим самим, перекладаючи умови на інших, вони знімають авторство відповідальності за своє життя, за результати його на інших. І тим самим такою ж цікавою умовою є невіра в себе, яка притаманна багатьом людям. Тобто вони не вірять в те, що вони можуть щось змінити в своєму житті. Відсутність цілеспрямованості, тобто або ставлення до зовсім низьких цілей. Такий стан згодом приваблює людину, і особа повністю знімає з себе відповідальність. Чим довше Безхатченко перебуває на вулиці, тим складніше повернути його до нормального життя. Висвітлення цього питання в СМІ і створення належного соціального портрету даної людини, так і підключення різних служб і систематичну роботу в цьому плані, можливо, залученням якоїсь до волонтерської, суспільно-корисної діяльності цих людей. Вселення, зняття цієї пригніченості загальної, що якраз також є ознакою даних людей. Тільки надання комплексної допомоги та створення відповідних програм на державному рівні можуть зменшити або дати змогу контролювати цю категорію населення. Галина Досин, Андрій Флоря, Сергій Угрин. Події НТК. Нашої допомоги потребує 26-річна мешканка Ланчина Мар'яна Гринів. Молодій дружині та мамі півроку тому поставили страшний діагноз – рак кишківника третьої стадії з метастазами. Жінка перенесла 6 операцій в Івано-Франківську. Місцеві медики сказали, що шансів на одужання немає. Однак ізраїльські фахівці, які працюють у Києві, переконані, що молода жінка може одужати. Однак потребує чималої суми на лікування. Маленьку Марусю вже більше півроку до школи збирає лише батько або ж бабуся. Мама дівчинки в квітні цього року серйозно занедужала. Спочатку 26-річна Мар'яна скаржилась на болі в животі та сильне здуття. Звернулась до медиків і почула страшний діагноз, розповідає чоловік Василь Гринів. За півроку хвороби жінка перенесла 6 операцій і втратила ледь не половину своєї ваги. Це почало її в боці боліти. Дуже це здувало живіт з боку. Ми тоді провірилися, вона пішла на обстеження туди і там виявили, що провали її спершу на пасічні, першу операцію. А потім це виявили, що пухлина злоякісна. І забрали її на хімію, хімітерапію. 6 курсів вона прийшла у Франківську. А потім прийшов після хімітерапії 2 місяці, їй дало ускладнення, пішло в неї на яєчники, пішло і так одно за друге. Прикарпатські медики, які, за словами чоловіка, бездушно різали жінку, у результаті відправили Мар'яну додому. На вірну смерть, переконаний пан Василь. 6 операцій прийшло в Франківську тепер. За 1,5 місяця 6 операцій зробили. І відправили з Франківську вже додому її. Вже не хотів, відказалися лікувати її вже в Франківську. Тоді дружина втратила будь-яку надію на одужання. Однак чоловік та батьки Мар'яни не здались і знайшли клініку, де взялись за лікування жінки. Зараз вона перебуває в ізраїльській клініці, яка працює в Києві, розповідає чоловік. Лише доба перебування там вартує 5 000 гривень. Зараз на обстеження, зараз її поміняли там стент на нирку, її поставили в Франківську. І зараз її обстежують, вона набирає вагу,
і так підкапують там і все. І буду далі дорішати, вже зараз зробили МРТ і буду далі рішати, що які далі лікування буде, хіміотерапію маю далі давати. Зараз чуть-чуть, воно вже почало вставати трошки з ліжка зараз. Так лежача була постійно. Сім'я Гринєвих мешкає у Ланчині. Голова Василь їздить на заробітки за кордон. Дружина – випускниця Коломийського медичного коледжу. Доглядала донечку, потім теж працювала за кордоном. Молоде подружжя облаштовувало оселю. Однак усі зберігання пішли на лікування дружини. Витратили вже більше 10 тисяч євро. Щоб по рідних зібрали кошти, в церкві, в двох церквах збирали кошти для неї. Зверталися, куди можна, такі станції, щоб подавали, що можна. Ізраїльські лікарі зробили ретельні обстеження Мар'яни. Жінка там на спеціальній дієті, розповідає чоловік. Вже почала набирати вагу, та й медики дають надію, тому сім'я щиро просить усіх допомогти їм врятувати люблячу дружину та матусю. Адже за нею, красивою та усміхненою, дуже сумують як чоловік, так і донечка Маруся. Ти скучила за матусею? Угу. Ти хочеш, щоб вона додому повернулася? Скучаєш за нею? Угу. Допоможіть зібрати кошти на лікування 26-річній Гринів Мар'яні Іванівні, яка уже перенесла 6 операцій. Діагноз – рак 3-ї стадії. Зараз знаходиться у важкому стані і дуже потрібні кошти на лікування. Картковий рахунок Ощадбанку. Номер 26-25-80-00-07-5895. На ім'я Гринів Мар'яна Іванівна. Телефонуйте 068-138-76-99. З Коломиї та району 35 юнаків поповнять цієї осені лави Збройних сил України. В Народному домі для них провели урочисті збори. Благословили майбутніх воїнів, священники, бажали легкої служби, представники влади та військові. Місцеві таланти майбутнім захисникам вітчизни подарували концерт. До внесення державного прапору України прошу всіх встати. Завжди хвилююча і водночас урочиста подія, яка викликає почуття гордості і радості за майбутніх воїнів, яким доверяється берегти мир і спокій нашої української землі. В Україні призов на строкову військову службу здійснюється 2 рази у рік – навесні та восени. Осінній призов затверджено указом президента України Петра Порошенка та підписано у лютому. На початку урочистої зустрічі в Народному домі коломийський військовий комісар Юрій Копадзе зачитав цей наказ. Присутні дізналися про особливості проведення осіннього призову на строкову службу в Україні, який триватиме з 5 жовтня до 28 листопада. Відповідно до визначених розпоряджень нарядів Генерального штабу, ми відправляємо з міста Коломия і з Коломийського району 35 призовників. Крім того, у нас зараз проходить строкову військову службу біля 150 чоловік, які теж захищають нашу державу. Біля 1000 чоловік проходять військову службу за контрактом. Загалом 10 460 громадян України підлягає призову на строкову службу у жовтні-листопаді цього року. Більша частина з них служитимуть у Збройних силах України. До Національної гвардії потрапить 3,5 тисячі осіб, ще 600 підуть у Державну спеціальну службу транспорту. Найбільше строковиків призовуть у Дніпропетровській – 980 та Харківській – 700 областях. Найменше у Донецькій – 230, Луганській – 170 та Закарпатській – 155. У зону АТО строковиків не відправлятимуть. Щоправда, якщо строковик захоче поїхати в зону бойових дій за власним бажанням, то перешкоджати йому ніхто не буде. Але лише після того, як той укладе контракт зі Збройними силами України. До речі, укласти такий документ можна вже з першого дня проходження строкової служби. У зв'язку з жорстким відбором юнаків на строкову військову службу ми проводжаємо сьогодні найкращих юнаків нашої Коломийщини. Хотів би побажати вам міцного здоров'я, в першу чергу. Це успіхів. З честю виконати почесний обов'язок громадян України. Зміцнілими і здоровими повернутися додому, де на вас будуть чекати батьки і близькі. Благословили майбутніх воїнів священники, бажали легкої служби, представники влади та військові. Жити класно, але жити важко. І як би не було, кожен в житті
щоденно опиняється перед морею, перед великою кількістю виборів. Зробити так чи зробити інакше. Завжди треба робити той вибір, за який вам не буде соромно в житті. Зараз армія – це фактично та структура, яка оберігає нашу незалежність. Вперше за 25 років незалежності армія виступає нашим захисником насправді. І ми тепер зрозуміли, що зруйнувавши армію, ми зробили велику помилку, тому що дуже багато хлопців полягло, щоб ми зараз могли отак от сидіти, спокійно слухати пісні. Я згадую слова якогось давнього римляна, який сказав, той може називатися громадянином своєї держави, який готовий йти її захищати. Тобто ці 35 хлопців, вони йдуть зараз служити, ну, на півтора року, але вони там отримують певний вишкіл, щоб могти захищати в подальшому свою державу, якщо буде потрібна така, якщо вони виявить таке бажання. Дорогі мої, колись апостол Павло сказав такі слова: якщо це робите, робіть це добре. І це добре ви маєте робити в всіх аспектах свого життя. Сьогодні на вашу долю випало навчатися захищати нашу неньку Україну. І її треба вчитися захищати добре. На когось перекладати свій тягар ми не можемо. Хтось тікає за границю, щоб не служити, хтось шукає різної причини, щоб ухилитися від служби. Але пам'ятаємо, що це ми стараємося перекласти тягар той на когось. А візьмемо просто Святе Писання. Христос узяв на себе важкий тягар тої ноші, того Христа, показати свою любов до нас, грішних. Він, Господь, він не переклав тягар на когось своїх апостолів. Місцеві таланти майбутнім захисникам вітчизни подарували концерт. Годі, браття, сумувати, годі сльози вити. Буде рідна Україна, піснею радіти. Будьмо разом, станьмо коло, як одна родина. Щоб не плакала ніколи, ненька Україна. Конкурс «Огляд строєвої пісні» провели в Коломиї. Студенти коледжів та училищ урочисто крокували головною вулицею міста. 7 команд-учасниць пройшли строєвим кроком та ще й співали повстанські та козацькі пісні. Компетентне журі оцінювало злагодженість колективів, техніку строєвого ходу та виконання пісні. Як усе відбувалось, бачили наші журналісти. Конкурс «Огляд строєвої пісні» – традиційний захід, який вже більше 10 років організовує відділ у справах молоді та спорту Коломийської міської ради між молоддю міста. Володимир Колесник, начальник відділу, розповідає, приурочують захід річниці створення Української повстанської армії, а тепер ще й Дню захисника України. Це національно-патріотичне виховання першочергове, адже це наша історія. Цю історію ці студенти, ці майбутні батьки повинні передавати нашим дітям, і так буде формуватись міцність нашої держави. Цьогоріч участь у конкурсі строєвої пісні взяли 7 команд. Це студенти коломийських коледжів та училищ, продовжує Володимир Колесник. Команди вищих навчальних закладів, які працюють у Коломиї, не долучились до свята. Відказався вищі навчальні заклади, не знаю пояснення поки що, але ми бачимо тих дітей, тих учнів, студентів, які щорічно приймають участь, тих викладачів, які не зраджують тим традиціям, які були введені впродовж 12 років. Ми проводимо цей конкурс на вищому рівні. Кожного року вони удосконалюються. Команда медичного коледжу до свята готувалась ретельно, розповідає вихованець закладу Ігор. Хлопці 2 роки поспіль отримують перемогу в конкурсі. Цьогоріч хочуть вкотре підтвердити своє звання найкращих. Готувались ми, чесно, довго, старанно. Думаю, що сьогодні покажемо результат і доказати, що ми можемо взяти перше місце. Рівняння праворуч! Слава воїнам УПА! Слава! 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 Вільно! Дай же дівчино хустину, може я в бою загину.
А от у команді педагогічного коледжу переважно жіночий склад, але панянки нічим не поступаються іншим конкурсантам. Ні в пісні, ні в строєвому кроці. Ми готувалися дуже довго, грали, співали, марширували. Такий конкурс – це ще одна шана воїнам усіх поколінь, які віддали своє життя за Україну, каже заступник міського голови Володимир Бойцан. Вам переймати естафету у наших запорожських козаків, січових стрільців, вояків ОУН УПА, вам стояти на сторожі нашої незалежності в майбутньому. Компетентне журі оцінювало професійність строєвого ходу, злагодженість команди, одяг, а ще підбір та виконання пісні. У підсумку найкращими стали студенти медичного коледжу, друге місце – у педагогічного коледжу, а третіми стали студенти Коломийського економіко-правового коледжу. Вони отримали грамоти та кубки, а ще сертифікати для придбання спортивного інвентаря. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події НТК. Книга відкриває світ. У Коломиї відбувся перший загальноміський фестиваль книги. До нашого міста з'їхалися автори, видавці та прихильники читання з усієї України. У рамках фестивалю відбулися театралізовані виступи, бібліоквест, презентації книг та творчі зустрічі авторів, а ще поетичний вернісаж. Розпочалося усе зі святкової ходи за участю костюмованих героїв книг. Восьмирічна Віолета на фестивалі книги у костюмі овечки. Розповідається персонаж сучасної казки. Казочка про вовка, що він не мав друзів, тільки з комп'ютером дружив. В нього були інтернеті друзі, але вони жили дуже далеко. Софійка у цій історії – лисичка. Вона дуже буває деколи підла. Ти на лисиці чимось схожа? Так. Чим? Я хитра. Чи не найпозитивніша роль дісталась романці? Вона бджілка. Добре, лікує всіх, щоб дітки не хворіли. Окрім казкових героїв, до Коломиї з'їхалися автори, видавці та книголюби з усієї України. Ми сьогодні започатковуємо фестиваль «Книга відкриває світ». Фестиваль, до якого запрошуємо долучитися усіх. «Книга відкриває світ» – фестиваль із такою назвою вигадали працівники бібліотек міста. Розповідає Уляна Мандрусяк, начальник відділу культури Коломийської міської ради, каже, таким чином намагаються привернути увагу до книг та читання. Читання, воно не тільки ми дістаємо з книг інформацію, в нас розвивається і мислення, думка, розвивається розум. І хотілося, щоб діти все життя своє від маличку жили з книгою. Микола Гаєвий з Нижнього Вербіжа – поет. Автор 6 книг, 4 із них – для дітей. Каже, творити для малечі значно важче, аніж для дорослих. Для дитини треба підібрати ті слова, які вона може сприйняти. Але в той же час це приносить мені більшу насолоду, більше якесь натхнення. І далі буде потрібно дітям. Роман Пастушак пропонує придбати гостям свята книги із серії краєзнавчої літератури Коломийської бібліотеки. На сторінках видань – історія, культура, архітектура та цікаві мешканці писанкового міста. Щодо місцевих авторів, Роман Пастушак каже, помітив, що найчастіше коломийські читачі шукають книги авторства Василя Нагірного та Миколи Савчука. Пан Василь має своїх читачів, своїх слухачів і своїх глядачів. Він має свій стиль і це приваблює. Савчук має свою манеру написання, така трошки жартівлива, трошки така з якоюсь такою родзинкою. Надія Жигалюк на книжковому ринку вже 20 років не приховує радості від того, що бере участь у фестивалі «Книга відкриває світ». Зізнається, це велика подія і для книговидавництв, і для авторів, і для працівників цієї галузі. Я настільки взагалі задоволена, наші коломияни все-таки більше люблять книгу, чим комп'ютер, чим телефони, гаджети, ноутбуки і так далі. Загалом представники 13 видавництв та півсотні авторів відгукнулись на запрошення організаторів фестивалю «Книга відкриває світ» та приїхали до нашого міста. Задоволеними залишилися і учасники, і відвідувачі фестивалю. Стільки багато фестивалів, ми така фестивально-воєнна країна, держава.
Але фестиваль книги тільки один і тільки в Коломиї. Книга завжди потрібна людині. У всякому віці, починаючи від найменшої дитини, якій мама читає книжки, і до найстаршої людини, яка читає духовну літературу. Якщо ти забув синій присмерк смерек, тужливу і звирію пісню лелек, ріку з крижаною водою, свій рід на життєвому торзі забув, як вітер майнув, перебіг, проминув, то може і не був ти собою. Пам'ятаємо, що за книжку треба платити. Не біймося витягати свої кошти за добру книжку, читати добре українське письмо, добрі переклади української мови і світової літератури. Марина Максимів, Андрій Флорі. Події НТК. «Копана гора» – ліричну збірку поезії презентував у Коломиї уродженець Снятинщини Василь Клічак. Спочатку знайомив читачів зі своєю творчістю в рамках книжкового фестивалю. Наступного дня представляв свою книгу «Коломийській молоді». Василь Йосипович Клічак, 22 роки, очолює видавничий центр «Просвіта», доцент кафедри видавничої справи Інституту журналістики в Києві, автор поетичних збірок «Дощовий годинник», з нею дебютував на поетичній ниві у 89-му. «Пелена» вийшла через 14 років і 2 роки тому побачила світ лірика вздовж дарованих божих днів. Поет друкується у багатьох часописах, лауреат 7 літературних премій. Книгу «Копана гора» називає ювілейною, оскільки 2017 рік ювілейний і для самого автора. Поетові в січні виповнилося 60. Книжку уже презентував у рідному селі Рудниках Снятинського району, у самому Снятині, на Львівському форумі читців, у Коломиї на книжковому фестивалі та знайомив зі своєю творчістю і студентів місцевих закладів. Каже, такі зустрічі любить чи не найбільше, адже він викладач у виші, тому студентів розуміє та знає сучасні настрої молоді. Поезія річ така трохи химерна, що якщо її читати з книжки, то інше сприйняття. А коли чують автора, якщо автор читає і добре читає, то вже інше сприйняття. І тому я думаю, що буде такий налагоджений діалог, ну і може їм і захочеться мене читати. Було важко сьогодні, нерозв'язні клубки, мов тягли до безодні, а тому не втямки. Мені грішному стало, що робити і як. Із безодні підняло, як в повітря літак, рідне слово натхненне, тепле, ніжне, мов цвіт, і від нього у мене заяскравився світ. Книга «Копана гора» – це підсумок роботи поета за останні 3 роки. Складається з 2 розділів, які називаються «Копана гора» та «Мізерніє усе малозначуще». Передмову написав Дмитро Дроздовський, післямову – Василь Герасим'юк. У збірку війшли понад 100 поетичних творів. Взагалі в мене був такий період, що я роками не писав нічого. Ну, зараз пишу, друкуюся, нагадую про себе читачеві, що є такий поет в газетах, добірки. А ця книжка ювілейна така, як я казав. Я попросив відомого літературознавця сучасного, молодого, йому 30 років усього, Дмитра Дроздовського, він написав передмову добру. Є й післямова в книжці, бо коли в мене був ювілей в січні, то я давав добірки в газеті, і газета «Українська літературна газета» була моя добірка. Я попросив Василя Герасим'юка, він написав статтю про мене. Наш земляк, лауреат премії Шевченка, з Косівщини родом. Ну і мені, знаєте, стало шкода тої статті, бо ну, в газеті вона була і все, ну, хтось читав, хтось не читав. Я його попросив, він погодився дати її як післямову. Великий шанувальник творчості поета – коломиянин Василь Глаголюк. А ще з паном Клічаком вони – колеги по громадській діяльності. Обоє багаторічні просвітяни. Ми знайомі вже більше 30 років з Василем Клічаком. І приємно те, що він на сьогоднішній день заслужений журналіст України. Це дуже приємно. Мало того, він член Центральної ради, Головної ради Всеукраїнського товариства «Просвіти». Ми маємо його ювілейну книжку «Копана гора». Мені приходилось бути там біля його домівки, звідки він мені показав цей вид на цю копану гору. І я хочу сказати, що він дійсно патріот своєї і малої батьківщини, і України. Мало того, його книги, бібліотеки,
книг доступних випускається сьогодні і для українського воїна, який знаходиться на сході України і воює з тими ворогами. Копана гора – реальна місцина на батьківщині поета. Вона береже спогади і легенди його дитинства та юності, історії життя багатьох поколінь. Мені дуже сподобався його твір «Присвята Вадиму Свириденку». Це людина, яка, власне, на полі бою втратила кінцівки, потім він реабілітувався і впродовж свого життя він зараз на іграх нескорених завоював бронзу. Тобто автор пише про його життя і пише про його подвиг, про те, що він не втрачає сенс життя, а навпаки закликає інших також боротися. Тому що життя справді в нас одне і воно прекрасне. Потрібно боротися за нашу Україну. Тому і такі роздуми звучать у Копаній горі в цій збірці. І надзвичайно важливо це і патріотичні роздуми. Тому наші студенти мають виховуватися національно свідомими. Вчорашнє, позавчорашнє спливає в думках як сон. Відчуваю, що й досі страшно, щось гроба бере в полон. Дошкульно гріхи минулі, навпроти стоять очей. Якби ж то, якби не хочуть, а ще додаються нові, і думаєш неохоче, пояснюєш селяві. Галина Досин, Андрій Флоря, події НТК. Наш краянин Євген Гапич став переможцем у всеукраїнському конкурсі на здобуття журналістської премії імені Героя Небесної Сотні Василя Сергієнка. Євген виграв у номінації «Друковані засоби масової інформації». Який матеріал пропонував на конкурс, розповів нашій знімальній групі. Премія імені Василя Сергієнка – ініціатива журналістів та громадських діячів, активістів Революції Гідності, яка має на меті належне вшанування пам'яті Героя Небесної Сотні, журналіста та поета Василя Сергієнка. Його жорстоко вбили за журналістську та громадську діяльність під час Революції Гідності. Сама ідея цього конкурсу журналістських розслідувань була призначена на підтримку журналістів-розслідувачів і всеукраїнських, і місцевих. Я займаюся журналістськими розслідуваннями, тому як до мене звернулися, надіслали прес-реліз. Я подав свої роботи, подавав, правда, в декілька номінаціях, але виграла лише одна. А виграла номінація «Друковані ЗМІ». Друкованих ЗМІ. Найкраще журналістське розслідування у друкованих ЗМІ. На всеукраїнський конкурс Євген подав журналістське розслідування про Коломийське сміттєзвалище, сміттєві війни, фільтрат коломиянам, а мільйони бізнесменам. Над цією темою журналіст працював тривалий час і дуже ретельно. Хто скільки заробляє на сміттєзвалище, в якому стані взагалі наше Коломийське сміттєзвалище, ну і подальші кроки, тобто, що будуть робити далі з цим сміттєзвалищем. Якщо взяти по сміттєзвалищу, там з 1996 року Колокомунсервіс не взяло в оренду цю земельну ділянку, і міська рада навіть не намагалася надати. Ну, вона намагалася в 2010 році, але тоді Міністерство юстиції, воно реєструвало договір оренди, і воно не зареєструвало, тому що договір оренди був неправильно складений. Фактично, за ці всі лише за один рік Колокомунсервіс за експлуатацію сміттєзвалища, ну, взагалі за оренду землі, мало би заплатити біля 140 тисяч гривень. Тепер уявіть, з 1996 року, скільки не сплачено оренду за землі цієї фірмою. Кінцевий результат журналістського розслідування – це не лише відкрите кримінальне провадження, а рішення суду бажано позитивне, каже Євген Гапич, коли винних притягають до відповідальності. Якщо просто відкривають кримінальне провадження, то повірте мені, майже по кожному журналістському розслідуванню відкривається таке кримінальне провадження. Але питання, через скільки часу воно дійде до суду, чи воно взагалі дійде до суду. І, ну, якби пізніше вже, якщо воно тягнеться, такі кримінальні провадження, рік, два, то і три, то суспільство втрачає, якби, інтерес до цього. До прикладу, от взяти побульварилися українки, ми робили журналістське розслідування, хто розкрав бюджетні кошти на якраз на встановлення Бруківки, побульварилися українки. Там фактично з 2 мільйонів розкрали 1 мільйон. Та відкрите кримінальне провадження, та дочекалися експертів, які приїхали, оцінили рівень збитків. Зараз вони вирішують, скільки все-таки там збитків, чи мільйон, чи, ну, менше. Ну, фактично завжди якби менше.
Зараз мова йде про те, що десь біля 400-500 тисяч гривень вони пишуть. Але саме цікаве, що ще не надали експертного висновку. Тобто поліція так само очікує вже 2-3 місяці на експертний висновок. Без нього вони не можуть рухатись далі і так само передати вже в подальшому в суд. Євген Гапич і далі планує займатися журналістськими розслідуваннями. Каже, тем для цього є багато. Зараз працює над електронними закупівлями, системою ProZorro. Тому вже скоро журналіст запропонує нашим краянам новий матеріал. Особливе свято осені. Вихованці Коломийського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів підготували для батьків незабутнє дійство. Дітки спільно з вихователями показали всім музичну виставу «Ходить гарбуз по городу», а ще презентували творчі роботи на виставці. Свято осені – це традиційне дійство, якого чекають усі дітки та батьки, каже Ірина Трачук, директор Коломийського центру соціальної реабілітації для дітей з інвалідністю. Вихованці закладу не гірші від інших діток. Їм теж цікаво готуватись до свят, відвідувати репетиції та розвивати свої таланти, наголошує Ірина Трачук. Вони дуже відповідально до цього відносяться, вони хочуть брати участь, хочуть бути потрібними, хочуть показати всі свої таланти, висвітлити, за те, що їх похвалили, що вони можуть бути так само повноцінними учасниками дійства. Дітки близько місяця готувались до свята, щоб показати батькам усі свої таланти. Готували костюми, вчили пісні. І після наполегливої праці презентують свою осінню виставу «Ходить гарбуз по городу». Виступів на імпровізованій сцені для усіх дітки спільно з вихователями підготували ще й виставку творчих робіт на тему осені. Дуже була гарно підготовлена команда наших фахівців, які кожного дня багато часу приділяли організації свята, виступам діток, їхніми роботами, які вони роблять своїми руками. То було, дякуємо, завдяки такій команді фахівців це свято стало реальністю. Мама особливої дитини пані Ірина розповідає, у березні цього року прийшли з 3-річною Сашею до центру. Жінка каже, помітила прогрес у розвитку дитини. Воно й не дивно. Донечка виховується у колективі. Тут з дитиною працюють не просто професіонали, а люди, які щиро люблять цих діток, каже жінка. Я дуже щаслива і задоволена, що моя дитина має можливість приймати участь у святах, особливо, коли це відбувається в колективі такому прекрасному, високопрофесійному і дуже-дуже уважному до дітей, і я вважаю, що від цього дитина більше отримує позитивних емоцій, і вона набагато краще сприймає світ. Опісля свята для діток організували барбекю у дворі. Для них готували страви на вогні. Військовий капелан Микола Остафійчук теж допомагає кухарям. Священник завжди навідується до діток та підтримує їхніх батьків. Щоб діти відчували, що вони не самі, що з ними і церква опікується, і люди опікуються всі разом. Такі свята в реабілітаційному центрі планують організовувати якомога частіше, адже вони дарують хвилинки радості діткам. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК. «Міг талантів» – це назва мистецького фестивалю, який відбувається для новачків пласту Івано-Франківщини. Цьогорічний фест, вже 9-й за ліком, у Коломиї такий конкурс відбувається вперше. Понад 160 дітей з 21-го пластового осередку навідались до нашого міста, щоб продемонструвати свої вміння та похвалитися талантами. Кожен почин у пласті не обходиться без молитви. Перш ніж відкрити фестиваль, «Міг талантів» теж звертаються до Бога. Ані ще немає 9, та вже пишається, що пластунка. Я як почула, що таке пласт, відразу захотіла піти туди. Дівчинка до Коломиї на фестиваль «Міг талантів» приїхала з Надвірної. Каже, бере участь у конкурсі, щоб не тільки продемонструвати свої вміння співати та танцювати, а ще й навчитись чогось від інших учасників. Аби забути знання.
Діти, які відвідують скаутську організацію, кажуть, кожна зустріч із пластунами завжди особлива. Тому що вони завжди веселі, позитивні, і вони нікого не сумують. Ми займаємося, на майстерці робимо всякі вироби. Ми їдемо в різні табори, походи. А ще продовжують у пласті, допомагають розвивати таланти. Для усіх, хто мріє про сцену, організовують фестиваль «Міг талантів», де охочі можуть позмагатися у найрізноманітніших номінаціях – музичній, образотворчій, поетичній, вокальній, танцювальній та навіть театральній. Я буду читати казку про шпичку. Це стародавня в Полтавщині вона виникла. Розкажіть про шпичку, скільки в нього дітей. Мені подобається виходити на сцену, бо я від цього отримую задоволення. Фестиваль «Міг талантів» мандрівний. Щороку відбувається у іншому місті Івано-Франківщини. У Коломиї мистецький захід вперше, розповідає Оксана Василик, директор обласного дитячого пластового центру. Це є новацький фестиваль мистецький імені Любомира Пиндуса, який проводиться вже 9-й раз. Цей фестиваль для уладу новаків, а це діти від 6 до 11 років. В даному фестивалі беруть участь 7 осередків. Це є діти з Коломиї, Надвірни, Калуша, Іваниківки, Березівки і Кут. Оксана Василик каже, пластовий фестиваль талантів відрізняється від звичних. Тут немає жорстких критерій відбору та суворих суддів. Міг талантів – це чергова нагода для пластової молоді зустрітись та поспілкуватись. Фестиваль «Міг талантів» збирає дітей, і вони себе пробують в тому чи іншому виді мистецтва. Коломийські пластуни у фестивалі «Міг талантів» беруть участь вже 4 роки поспіль. Директор обласного дитячого пластового центру каже, скаути із Писанкової чи не найактивніші. Багацько їх тепер взялося в Коломиї, так що станиця розвивається. Марина Максимів, Андрій Флорія, події, НТК. У Коломиї навчатимуть грі на карельйоні. Це старовинний ударний музичний інструмент, за допомогою якого можна відтворювати передзвін або ж фактично виконувати на дзвонах різноманітні композиції. Коломийська музична школа номер 1 отримала такий навчальний інструмент та започатковий клас гри на карельйоні. Більше про нововведення в наступному матеріалі. Один з перших карельйонів створили у Бельгії на дзвіниці Санкт-Тромбатського собору ще у 15 столітті. Згодом цей інструмент набув поширення у церквах і соборах Західної Європи, перш за все у Бельгії, Франції та Нідерландах. Однак прародичем карельйону були звичайні годинникові куранти, розповідає кандидат мистецтвознавства Ірина Рябчун. Цей інструмент є розвитком будівництва баштових годинників. Як це не дивно, він походить від курантів. В основі звучання карельйону добре темперовані дзвони, тобто налаштовані як акорд. Їх має бути не менше як 23, продовжує Ірина Рябчун. Карельйоном вважається інструмент, що має набір добре темперованих дзвонів, тобто налаштованих як акорд кожен дзвін. І таких дзвонів має бути не менше, ніж 23. Якщо ж їх менше, у окремих випадках карельйонами вважаються історичні інструменти. Так само вважаються карельйонами інструменти з недостатньою темперацією. Англійською це звучить «minton instruments», на яких можна грати не всі твори. Поки в Україні є лише 2 стаціонарні карельйони – дзвіниці Михайлівського Золотоверхового собору в Києві та на Прикарпатті в Гошівському монастирі. Власне, в Гошеві розвивається активно мистецтво дзвонарства. Там і працювали своєрідні курси підвищення кваліфікації, розповідає викладач Коломийської дитячої музичної школи номер 1 Світлана Гаргат. Там вона опановувала особливості гри на музичному інструменті і тепер навчатиме цьому дітей у музичній школі. Це так, можна сказати, що це цілий орган. Тут поєднана система дзвонів, вистроєних темперовано, із такою паличковою мануальною та педальною клавіатурою.
Поки клас карильйону у музичній школі працюватиме як експериментальний. Цей інструмент йтиме як додатковий, продовжує Світлана Гаргат. Поки 10 учнів школи мають бажання опанувати цей унікальний музичний інструмент. На цьому інструменті можна виконувати не тільки церковні передзвони, а можна виконувати багато творів світової класики, оригінальні твори епохи барокко. Всі органи чуття пронизує своєю такою чистотою звучання і неземним звуком. Такі навчальні електричні карильйони є лише в 4 школах Прикарпаття – в Івано-Франківську, Калуші, Долині, а тепер і в Коломиї. Для придбання інструменту виділили 200 тисяч гривень з міського бюджету, розповідає начальник відділу культури міської ради Уляна Мандрусяк. Традиції карильйонного мистецтва, дзвонарного мистецтва – це є традиції, які зародилися і розвиваються дотепер в Європі. І Коломия, як є одним із містом саме європейського плану, європейських традицій, європейської ідеології, європейської культури, повинна була долучитися саме до цієї програми, до проєкту навчання в Україні гри на інструменті карильйони, що забезпечує звучання саме дзвонів у соборах, де вони існують. Це справді гра, яка десь духовно зачіпає найглибші струни душі кожної людини, і десь ми задумуємося і переносимося в інші світи, слухаючи цю музику. Розвиток карильйонної гри в Україні – це черговий крок до Європи, переконані музиканти. Адже саме там, століттями, активно розвивається це дивовижне дзвонарне мистецтво. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК. Кубок архієрея. В Коломиї грали у футбол представники катехетичних шкіл. Юні футболісти змагалися за трофей Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Такий турнір – ідея владики Юліана. До фіналу дійшли 4 команди із майже 40 охочих. Боролися за головну нагороду юні спортсмени з Ковалівки, Чортівця, Підгайчиків та Хімчина. Хто ж переміг – дивіться далі. 14-річний Святослав Лисак – представник катехетичної школи та футбольної команди Хімчина Косівського благочиння. Ганяти м'яча – улюблена гра юнака. Тому що вона енергійна, весело в неї грати. Його команда – одна із 4, яка виборола нагоду зіграти у фіналі змагань між катехетичними школами та поборотися за Кубок архієрея. Тренувались і морально тренувались. Такий турнір – ідея владики Юліана, розповідає Ігор Івасютин, священик із Торговиці, заступник керівника відділу у справах сім'ї, молоді та катехізації Коломийської єпархії. В літі кожного року відбуваються відбіркові турніри по благочиннях. Команди, які перемогли, входять у фінальну частину, яка, власне, відбувається сьогодні. На полі – хлопці до 14 років, які не тільки вміють грати у футбол, а й беруть активну участь у житті церкви та відвідують катехетичні школи, де розвиваються не тільки інтелектуально, але й фізично. Владика Юліан каже, таким чином церква пропагує здоровий спосіб життя. Унікальність цього турніру полягає в тому, що він, напевно, єдиний сьогодні на теренах України. Нічого подібного і схожого ви не знайдете. Ми розвинули дуже потужно катехетичне навчання в нашій єпархії. Сьогодні всі великі храми нашої єпархії мають недільні школи. Кубок архієрея – це не єдиний подарунок на футбольному турнірі. Відзнаки отримали кращі гравці та навіть уболівальники. Те, що відбувається зараз в центрі Коломийської єпархії, це, звичайно, велика подія. Це турнір дуже-дуже корисний, тому що дітки мають можливість проявити себе. Абсолютно усі команди, які увійшли до фінальної частини змагань, отримали футбольні м'ячі, а головний трофей поїхав на Городенківщину. Кубок архієрея здобули юні футболісти села Чортовець. Марина Максимів, Андрій Флоря, події НТК. І на цьому у нас все. Значно більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі у вівторок.